вимагали з вівторка, щоб цей закон все ж таки був внесений в порядок денний і проголосували за основу. Тому що майже рік тому уряд заарештував понад 1,5 мільярда доларів грошей, які вкрав Янукович і його банда, а прикро, що за весь цей час органи правоохоронні наші не змогли знайти юридичні інструменти і направити ці гроші до бюджету. У бюджеті на цей рік вони вже передбачені. Це є гроші на підвищення обороноздатності та підтвердження соціальних стандартів. Тому ми вимагали і все ж таки домоглися того, щоб цей законопроект був проголосований в першому читанні. Всі застереження, які висловлювали в сесійній залі, вони можуть бути розглянуті робочою групою між першим і другим читанням. Я впевнений, що наступного пленарного тижня треба розглядати його і все ж таки приймати. Ну, застереження стосується того, що не тільки Януковича і держслужбовців стосуватиметься цей закон, а й простих людей, зокрема бізнес. Чи це так, чи це не так? Це не так, тому що це стосується лише чиновників і корупціонерів, які півроку не співпрацювали з слідством, які сховалися за кордоном. І все ж таки, не крадіть, і вас не буду притягати до відповідальності.